Ви дивитеся «Перше міське». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І станом на останні дні на Одещині було зареєстровано трохи більше 11 тисяч безробітних. Людей, які втратили роботу через війну, ми розуміємо, що кількість їх збільшується. І насправді, коли ми говорили на цю тему на початку війни, ситуація була досить таки непроста. Але не можна говорити, знаєте, що ринок праці сьогодні простоює. Невірно буде говорити, що на ринку праці немає вакансій. Вони є. Вони є, тільки, мабуть, потрібно знати, як їх шукати, де їх шукати. І тоді, коли ви втрачаєте роботу, головне – не втрачайте надії. Саме тому ми будемо говорити сьогодні із Світланою Помукчинською, заступницею начальника відділу організації сприяння працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості. Я вітаю вас, Світлано. Дякую, що ви прийшли, тому що тема роботи сьогодні, тема пошуку роботи, вона дуже актуальна. І справді, з початку війни, всі, мабуть, пам'ятають, і ви також це бачили і відчували, який був шок. Так, частина підприємств, особливо, якщо говорити про комерційні організації, вони просто закрилися. Хтось взяв паузу, хтось взагалі закрився, хтось звільнив робітників, хтось там дав їм якусь відпустку за свій рахунок чи не за свій рахунок. Варіантів було безліч, але кількість людей, яка втратила роботу, була величезною. Потім через деякий час ми з вами спілкувалися, я пам'ятаю, що ситуація трошки вирівнялася. І от на сьогоднішній день більше 11 тисяч безробітних по Одещині. Скажіть, це багато чи це як завжди? Це на 5% більше, ніж в минулому році. Для прикладу, така сама ситуація. Це ми говоримо 11 300 громадян. Мають це тільки зареєстрованих у центрі? На сьогодні. Та свіженька статистика. Мають статус безробітного на сьогодні офіційно. За 8 місяців в статусі безробітного перебувало понад 32 тисячі громадян. Отже, та третина вже пішли з ринку праці. Хтось влаштувався, хтось виїхав. Хтось вирішив своє питання працевлаштування самостійно і так далі. Щодо реєстрації в цілому, за 8 місяців звернулося вперше. Прийшли у цьому році близько 20 тисяч осіб, і вони отримали статус безробітного. Якщо порівнювати 8 місяців минулого року, це також на 5-8% більше, ніж на дату, ніж у минулому році. Звичайно, є люди, які і хтось вирішує своє питання самостійно, і, звичайно, ми і працевлаштовуємо. Працевлаштували ми за 8 місяців поточного року 11 тисяч громадян. З працевлаштуванням, якщо порівнювати минулий рік і цей рік, ситуація складніша трошечки. Тому що було 15 тисяч громадян працевлаштовано за 8 місяців минулого року, а цього року 11 на 4 тисячі громадян менше. Це суттєве зменшення, і це залежить не від нас, це залежить це від економіки. Це залежить від того, що нема куди працевлаштовувати, вірно, я розумію? Від так? економіки так. в країні, і дійсно, що є проблема з вакансіями. Якщо ми говоримо про 5% збільшення кількості звернень безробітних, то сьогодні ми будемо говорити про 35% зменшення кількості вакансій. Це досить суттєво. На сьогодні 35% – це величезна цифра насправді, так? Тобто, якщо говорити про мирні часи і порівнювати з мирними часами, то там не було, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, якихось особливих проблем із працевлаштуванням. Так, там, можливо, не було того, чого люди хотіли чи шукали, але робота взагалі-то була. А зараз взагалі-то немає роботи. Це про це? Це, знаєте, як сказати, ми ще пам'ятаємо, так? 20-21 рік – це був карантин. Це був також спад вакансій. Початок не такий критичний. Спад вакансій. Але був спад. І навіть на фоні цього спаду ми сьогодні також 35% вакансій втратили. Роботодавці не подають вакансію, тому що хтось закрився, хтось виїхав, хтось припинив, зупинив, призупинив і так далі свою діяльність. Тому, якщо б ми брали ті роки, де більш-менш економіка працювала добре, де все було стабільно, більш-менш стабільно, якщо це можна так назвати, там ситуація була б ще гірша. Вже навіть на фоні карантину, на тлі карантину, вже сьогодні маємо ось такі результати. Але
Ну, от я таку коротеньку статистику приведу. Реєструються в день, в робочий день в службі зайнятості реєструються близько 80 безробітних. В Одеській обласній службі зайнятості. Вакансії реєструються 50-60 одиниць. От і рахуйте, так? Тобто 20 людей, вони залишаються без взагалі будь-якої пропозиції. Виходить, що так, приблизно. Виходить, що так. Та. І укомплектовується, тому що... мало зареєструвати вакансію, її потрібно комплектувати. Комплектувати якісними кадрами, і щоб роботодавець сьогодні взяв собі того фахівця, про якого, який йому потрібен. Вже трохи переформатований під військовий стан, переформатований, привичний до всяких труднощів, які сьогодні з нами, з якими ми сьогодні стикаємося. Отже, це має бути фахівець високого профілю. Готовий на усе. Готовий на все. Але ми ще говоримо про інше. Що фахівець, який готовий на усе, він, звичайно, хоче продати свою працю. За дорожче, так. Гарну ціну. І тому досить часто цей дисбаланс, де не співпадає, де роботодавець шукає високого за більш низьку, ну, за ту зарплату, яку він може платити. Я не можу її оцінити як низьку. Так, я так розумію, що зараз і проблема зарплатні, вона дуже актуальна і дуже гостра, так? Тому що і справді фахівці, які можуть пропонувати себе, які досить кваліфіковані, які досить самодостатні, але вони не можуть розраховувати на ту ціну, яку їм виставляють, так, яку їм пропонують, навіть не виставляють, тому що роботодавець, знову ж таки, як і вірно підмітили, не може сьогодні сплачувати цих грошей. Чи багато людей погоджуються на те, що їм пропонують, от, аби було хоч щось, ніж взагалі нічого? Сьогодні, вже коли всі трохи звикли до того стану, в якому ми перебуваємо, не знаю сказати, це на жаль чи на добре, люди стараються цей свій процес працевлаштування розтягнути. Чи правильно це? З моєї, я вважаю, що це неправильно. Розтягнути в тривалості часу до працевлаштування. Значить, мені, от те, що ми говорили, я висококваліфікований фахівець. Я сьогодні не готовий йти на таку заробітну плату. Я почекаю ще тиждень-два, все зміниться. Так? І я влаштуюсь на роботу, яка буде більш високооплачувана. Так, і я хочу сказати, що, на мою думку, це хибна думка. Тому що сьогодні розглядати будь-яку роботу варто як роботу в цілому. Хоча б тимчасово, так, хоча б на якийсь короткий строк, хоча б на якийсь період, так, тому що чекати, отут я з вами теж згодна, за тиждень-два нічого не зміниться. Треба дивитися правді в очі і розуміти, що за тиждень-два кардинально в нас нічого не зміниться. Тобто ми маємо розуміти, що якийсь ще певний час ми будемо жити ось у таких умовах, так? І працевлаштовуватися саме у таких умовах. Але тут варто, щоб людина розуміла, які ризики вона от тим своїм відтягуванням процесу працевлаштування, вона втрачає набагато більше, аніж в якомусь там еквіваленті в розмірі заробітної плати. Чому? Вона втрачає навики, вона втрачає кваліфікацію тиждень, два, три, місяць і так далі. Потім йде процес, що ой, ну я ще трошки посиджу, а може за кордон, а може ще кудись, а може якось щось вирівнюється. Вирівнюється, коли ми будемо вирівнювати. Я так думаю, це моя думка. Та? І вже коли через місяць, через два ця людина не може вже не претендувати і не зможе претендувати на високооплачувану заробітну плату. Просто тому що вона вже втратить навики, кваліфікації. І це природнє. Кожному. Ну так, досвід і постійна практика – це дуже важливо. Насправді, для багатьох, ні, мабуть, для усіх професій, навіть не для багатьох, для будь-усіх, без виключення, так, без винятку. Кого сьогодні потребує ринок праці, скажіть? Я, готуючись до ефіру, переглядала вакансії. І, до речі, тимчасово теж там переглядаю якийсь період часу. Мені просто цікаво, що відбувається на ринку праці. І я бачу і розумію, що ринок праці потребує найчастіше малокваліфікованих робітників. Я маю на увазі люди, які можуть працювати за невеличку зарплатню, там це чи двірники, чи, ну, тобто такі робочі професії. Це в першу чергу з одного боку, а з іншого боку я помітила, що освіта потребує сьогодні багато. Багато вчителів просять, багато вихователів дитячих садків просять, багато лікарів просять. Дитячих садків маю на увазі переважно приватних, тому що зараз державні, вони теж не усі в повній мірі поки що працюють. Вони запускаються потихеньку, але не всі працюють. А от приватні потребують. І лікарі, так. Причому не лише лікарі
вищої кваліфікації, а й медбрати, і медсестри, і санітарки, тобто геть усі. Кого ще от за вашими, ну, у вас інформація більш повна, ніж у мене? Так, свіжіше, будемо так казати, тому що так, сьогодні більш готували. Детальне і свіжіше. Дійсно, так, вчителі в топі. Вчителі в топі. Ну, це відбувається завжди, перед початком навчального року. Серйозно? Тобто вчителі... це не приклад це цього не приклад. Року? Так, вчителі в топі, медичні працівники в топі, молодший медичний персонал в тому числі також потребують. Водіїв, незначна кількість вакансій є, де потребують водіїв автотранспортних засобів. Електромонтерів. Вони вже досить під час війни постійно вони є затребуваність на них. Підсобні працівники, також потім продавці продовольчих, непродовольчих товарів. Але є люди, які і мають проблеми з працевлаштуванням. Це юристи, це бухгалтери. Отже, їм сьогодні набагато важче знайти роботу, і вакансій майже немає. Це державні службовці, це також прибиральники територій, некваліфікований труд, досить висока проблема з працевлаштуванням підсобних робітників, некваліфікований труд або низькокваліфікований труд. Тобто дві категорії – висококваліфікований і низькокваліфікований. Так, якось так. Так, щодо складу ринку праці, він сьогодні такий. 27% у нас особи з освітою повною загальною середньою, 25% професійно-технічна освіта, ну і решта – це вищі навчальні заклади, фахівці, які закінчили вищі навчальні заклади. Це близько 60%. І якщо порівнювати минулий рік, то тоді в нас зовсім інша ситуація була з ринком праці. 90%, близько 90% це були особи з вищою освітою, які шукали роботу. Та сьогодні це трохи професійно-технічна освіта, загальна середня освіта витіснила цю категорію громадян. Можливо, освітяни із високою, скажімо, кваліфікацією виїхали просто, так? Це теж ще один такий момент може бути. Тому що ми розуміємо, що дуже велика кількість людей сьогодні виїхала, і це люди різних професій. І в тому числі, можливо, хоча знаю, що там працевлаштовуватися їм ще складніше, ніж вдома. Так, ну, тобто у кожного своя, звичайна ситуація, але все ж таки всі розуміють, що за кордоном працевлаштуватися за своїм фахом набагато складніше. Якщо не знаєш мови, доки ти там не підтвердив ще щось, де щось, так, що ти маєш кваліфікацію. Отже, все одно вдома це більш реальніше, ніж там. Так, але маю такий приклад цікавий. Знайома поїхала в Німеччину, і коли стала до їх органів влади, ну, яка займається, в принципі, працевлаштуванням на облік. І, от цікаво, що там пропонують? Там така цікава градація. Пропонують, як, по-перше, все залежить від мови. Так? Вони зрозуміли, що людина... Тобто ти знаєш мову, це одна категорія, і ти не знаєш мову, це зовсім інша категорія. Мовний бар'єр, це перше. Ну, звичайно, всі через психологи працюють з такими людьми, і психологи визначають категорію громадян, які, в принципі, вже готові через 2-3 місяці навіть підтвердити свою кваліфікацію з вищою освітою, так, здати екзамен з мови і мати право на працевлаштування за фахом. Але це залежить від людей, це залежить від мотивованості і планів людей. Якщо людина не планує залишатись там на тривалий час, звичайно, вони будуть вести себе і поводити себе як такі, що вони тимчасові просто, як гості. І потребують такої миттєвої допомоги в процесі працевлаштування в тому числі. Скажіть, якщо говорити про вікову категорію взагалі, от чи змінилася вона за час війни, і чи війна вплинула на це? Ну, тобто я маю на увазі, там, чи більше молодих шукають зараз роботу, чи все ж таки молоді більше виїхали, а люди там середнього віку, скажімо, потребують. От, чи є така статистика у вас? Чи є 40% – це люди до 45 років. Тобто це молоді, люди. А 60% – це 45 і вище. Це дорослої категорії, більш дорослої категорії, набагато сьогодні більше, ніж молодих людей. Завжди домінувала цифра. Добре, це із бажаючих знайти роботу. А із роботодавців? Чи вони теж віддають, чи є? Ну, ви ж пам'ятаєте, мабуть, та, був період, коли шукали робітника лише там до 30, так?
потім там до 35, ну, умовно кажучи, був такий період, потім оці всі і гендерні, і вікові оці особливості, вони, на щастя, трошки пом'якшилися, так, і почали шукати спершу працівника, вже потім дивитися на його вік, так, ну, умовно кажучи. Як зараз, чи робітники і роботодавці, скоріше, вони стали м'якші стосовно цього, таких кандидатів? Ну, по-перше, це заборонено законодавством. От з того моменту, як це стало заборонено законодавством, вони мали стати м'якшими, так? Вони змусили стати м'якшими. Тобто до цього ви не бачили ось такої... Критично. Чи такої критичності не було? Справа в тім, що завдяки нашим семінарам, які проводять фахівці по роботі з роботодавцями в службі зайнятості, звичайно, акцентується кожному роботодавцю увага на те, що, шановні, я розумію, що ви хотіли б мобільного працівника, але і погляньте на працівника з досвідом роботи, який може... І може бути не менш мобільним, до речі. Не менш мобільним. Це досить... зовсім не категорія, така, яка має бути головною. І вам більше підійде, ніж молода особа, вірно. Ага. Тому такої проблеми гострої сьогодні останніх 5 років, навіть я так скажу, 5 років в службі зайнятості такої проблеми немає. Тобто законодавство все ж таки чим, якимось чином це ще сприяло, сприяло. Так? Тобто я так розумію, що соціум почав змінюватися, і роботодавці почали змінюватися, але тут і підіспіло законодавство, так? Так. І якось ось таким чином ми отримали більш лояльні якісь вимоги, так? Тобто сьогодні так. І стосовно чоловіків та жінок? Ой, там ситуація цікава. Я навіть не вам думала, ну, скажіть, чому що, така що цікава. Більше потребують жінок, ніж чоловіків? Набагато більше. Так, раніше 45 було чоловіків, 45 було жінок, 65% чоловіків. 45% раніше було жінок, 65%. От тобі і рівність. А сьогодні ситуація помінялась навпаки. 67% це жінки, і 33% це чоловіки. І саме хочуть роботодавці, так. Ні. Добре, шукають роботу, так. Ну, чоловіки, мабуть, чимось іншим займаються, так більше. Будемо сподіватися, що це велика частина чоловіків і справді займається більш серйозною справою військовою. Це сьогодні так, а не просто відлежуються на дивані. Я думаю, що це не варіант зараз. Довго не полежиш. А от роботодавці що вважають? Кого вони потребують? Чи тут немає якихось конкретних? Так само зміни в законодавстві, які відбулись, як і з віковим сенсом, так і за статтю. Це заборонено і рекламувати, і в вакансіях сьогодні жінка може працювати кранівником. Тобто рівність, просто повна рівність. Так. Світлано, що відбувається із працевлаштуванням біженців чи переселенців? Ми знаємо, що Одеса теж прихистила людей. Є люди із інших міст, зовсім зруйнованих в нашій країні, на жаль. І вони теж потребують. Чи вони не шукають, скажімо так, активно роботи? Чи вони не стають в центр зайнятості? Чи вони взагалі можуть це зробити? Якщо вони не мають там, ну, звичайно, що вони тут не місцеві. Можуть ще зробити і роблять. У нас на сьогодні в статусі безробітного перебуває 900 осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. 900 осіб. Угу. Ну, це небагато. Порівняно з 2014-2015 роком їх було набагато більше. Угу. Тому це небагато. І також вони знаходять своє місце роботи. Близько понад 200 осіб вже працевлаштовані. І вони знаходять своє місце роботи. В основному працевлаштовуються в освіту, охорону здоров'я, ну і послуги. Це три такі напрямки, де, за нашими даними, за сприянням служби зайнятості, внутрішньопереміщені особи були працевлаштовані. Це вчителі, лікарі, ну і продавцвера послуг. Більш все ж таки жіночі професії, ну переважно жіночі професії. Так, давайте нагадаємо сьогодні, якщо людина отримує статус безробітного, то вже вона має бути офіційно звільнена, так? Це перша умова. Коли вона може звернутися до центру, щоб отримати офіційний статус безробітного? В якому разі? Людина має бути працездатного віку, має бути звільнена з роботи, а якщо не працювала, то у віці до 35 років, має право на отримання статусу безробітного і отримання допомоги по безробіттю.
І якщо є велика ми самі розуміємо, велика категорія осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, які не змогли звільнитись, так держава про них також подумала, і вони можуть розірвати свої трудові відносини за сприянням центру зайнятості. Вони звертаються до центру зайнятості, пишуть заяву на ім'я роботодавця про те, що я бажаю звільнитись там за власним бажанням чи за згодою сторін, там вже має бути стаття звільнення відповідна з такого-то числа. І пишуть ще одну заяву на те, що я бажаю зареєструватись в службі зайнятості, тому що буду шукати роботу. Ці заяви обробляються, передаються до пенсійного фонду, передаються до фіскальної служби, податкової. І таким чином протягом одного дня трудові відносини вважаються розірваними. Тому внутрішні переміщені особи, які не мають ніяких документів, можуть також звертатися до служби зайнятості. Писати відповідну заяву і таким чином реєструватись, отримувати статус безробітного, а також мати право на допомогу по безробіттю, що сьогодні це немаловажно. І звертаються люди, судячи з того, що так, це не така велика кількість, але все ж таки звертаються. У поточному році статус безробітного з числа внутрішньо переміщених осіб мало 1800 осіб. Це на сьогодні їх уже 900 лише, а в цілому майже 2000. Це небагато, порівнюючи минулі роки, це небагато. Сьогодні трошки інша ситуація, ніж в тому ж 2014 році, так. Тому ж 2015 році. Сьогодні, і справді, як ми вже казали, величезна кількість людей просто поїхала за кордони країни сьогодні, тому і це, мабуть, теж пов'язано. І до того ж, вони роз'їхалися по усіх регіонах України, не лише в Одесі. Так. Я вам дуже дякую за цю інформацію. Я думаю, що люди, які потребують роботи, які хочуть її знайти, вони обов'язково її знайдуть, тому що такий шанс є, так і до речі, є шанси отримувати матеріальну допомогу, так, перебуваючи в статусі безробітного. Це, наскільки я пам'ятаю, у кожного своя сума, так, але вона є, вона існує, і це все працює. Тобто сьогодні усі ці програми працюють, так, то нехай люди не забувають про це, вони знають, що і знають, що вони можуть звернутися до вас. Так, мало того, що працюють ці програми, які працювали і раніше, і ми сьогодні впроваджуємо нові програми, впровадили вже, працюємо з липня місяця, а саме на надання мікрогрантів для ведення підприємницької діяльності, для підтримки бізнесу, вже діючого бізнесу, чи просто людина має якісь наміри здійснювати підприємницьку діяльність і може отримати гранти, мікрогранти на ведення бізнесу, на відкриття власної справи в розмірі 250 тисяч гривень і 150 тисяч гривень. Для цього всього потрібно займатися такою діяльністю. Однією, головний такий меседж – це створення нових робочих місць. Ті особи, які претендують на отримання гранту у розмірі 250 тисяч гривень, вони повинні створити протягом 3 років, протягом найближчого часу створити 2 робочих місця, і щоб особа в них працювала близько понад 2 роки. А ті особи, які мають бажання отримати грант у розмірі 150 тисяч гривень, достатньо створити одне робоче місце. А цей грант є? Є. Цей грант може бути як поворотним, так і безповоротним. Безповоротний тільки в тому випадку, якщо особа протягом 3 років сплатила тих, для прикладу, 150 тисяч гривень у вигляді податку. Це може бути податок за працівника, може бути податок єдиний податок і так далі. Тоді в такому випадку цей грант не повертається зовсім. Ці кошти надаються для придбання обладнання, матеріалів і сировини. Тобто, щоб стартувати, розвиватися, тримати бажання, і створювати нові робочі місця. От починаючи з 1 липня до нас, до Одеської обласної служби зайнятості, надійшло вже близько 500 заявок. Тобто бажаючих досить багато. Єдине, що є проблема, що отримали такий грант майже лише 10%. І коли ми починали говорити, чому так мало, отримали, справа в тім, що наші підприємці, як і молоді, так і стажем, мають відповідні проблеми з написанням бізнес-планів. Достатньо всього-навсього через дію подати заявку і написати відповідний бізнес-план, яка є форма. І
навіть не очікувала, що будуть такі труднощі для людей з написанням бізнес-плану. Uh-huh. Тому сьогодні є безліч курсів, які вчать цьому, цьому бути, напрямку. Бути грамотними, числі... так і бути так. впевненими в собі, і тільки тоді можна розраховувати на цей мікрогрант. І в тому числі служба зайнятості запустила буквально недавно новий курс навчання по з напрямку підприємницької діяльності, ведення підприємницької діяльності, uh-huh. де навчають розрахувати ризики, де навчають як вести таку діяльність і так далі. Я думаю, що це буде досить актуально. У кого є таке бажання, будь ласка, звертайтесь трошки, до служби зайнятості. Трошки повчитися, так, а вже ми... потім просити так. кошти на свій бізнес. Так, ми готові. Я ще хочу сказати, що ми, на жаль, сьогодні служба зайнятості не може швидко збільшити кількості вакансій в себе в базі даних, але обов'язково може підвищити шанси працевлаштувати особу. Ну, це теж шанс. Це шанс, це позитивна новина на сьогоднішній день для тих людей, які втратили роботу, які хочуть перекваліфікуватися, але чи які мусять перекваліфікуватися, так. тому що на своїй роботі поки що за своїм фахом працювати не можуть. Це теж варіант. Дякую так. вам дуже. Світлана Помокчинська, заступниця начальника відділу організації сприяння працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості. Ми говорили про те, що які на початку програми хочеться просто ще раз підтвердити, що якщо у вас немає роботи, це не означає, що немає надії. Так, треба сподіватися, і не лише сподіватися, сидячи вдома, а просто шукати. Знаєте, коли ми стукаємо в одні двері, можливо, там двоє чи троє дверей будуть закриті, а четверті вам відкриють. Треба просто цього не боятися, йти далі і розуміти, що життя продовжується, і ми маємо пристосовуватися до будь-яких обставин. Нам до цього не звикати. Дякую вам дуже, нехай щастить вам, нехай щастить людям, які звертаються до центру зайнятості у пошуках роботи, а ви залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.